Терористів є декілька варіантів розвитку подій: від пробиття коридору на Крим до заняття певних частин території. Про це заявив радник міністра оборони Юрій Пов. Він зауважив, що дії терористів непередбачувані. Є багато прогнозів розвитку подій. Проходять колони, накопичується бронетехніка. Так звані добровольчі підрозділи терористів замінюються кадровими російськими військовими. Відбувається нагнітання ситуації, гра на нервах, сказав він. За словами радника міністра, з українського боку надаються накази і розпорядження щодо укріплення позицій, підтримки і розвитку першого і другого ешелону оборони, підтягування резервів, а також відновлення боєздатності частини підрозділів. Як і будь-яка нормальна армія, українська готується до гіршого, сказав Юрій Пов.